Януковичина, президент Львів знову прощається з загиблим воїном та реформи для пенсіонерів. Це головні теми, які обговорюємо з вами у цьому випуску. Ви дивитесь новини 20.15, з вами Мар'яна Підковська. Аналітичні сюжети від наших журналістів вже за мить, і в них почуєте про таке. Ближче до Гааги. Парламент України визнав юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Мобілізація триває. Чоловіків обіцяють поки випускати за межі України без довідок з військкомату. Львів прощається з Кузьмою і готується до похорону. Завтра співака поховають у Бриховичах. Львівщина прощається з земляком, який загинув у зоні АТО. Офіцер Сергій Невеличук ніс службу на Луганщині, там його й зустріла ворожа куля. Чоловік був десантником 80-ї аеромобільної бригади Львова. Сергій знаний в місті як громадський діяч та підприємець. Він був одним із засновників громадської організації «Я львів'янин». У Невеличука залишилася дружина та двоє дітей. Герой спочиватиме на полі почесних поховань Личаківського кладовища. Прощання з ним відбудеться у гарнізонному храмі Петра та Павла у Львові. Ще з одним земляком Львівщина прощається – це лідер гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко, який трагічно загинув в автокатастрофі під Дніпропетровськом. Співак не впорався з керуванням на швидкості та зіткнувся з молоковозом. Від отриманих травм помер на місці. Група «Скрябін» цього року святкувала 25-річчя від дня свого створення. Кузьму поховають в Брюховичах, що на Львівщині, у родинному склепі Кузьменків. Львів прощається з легендою. В останню путь проважають лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. До Преображенського храму, до якого нещодавно привезли тіло покійного, сходяться тисячі людей. Такого масового похорону Львів не пам'ятає вже давно. Аби віддати свою останню шану загиблому, до Львова з'їжджаються тисячі його шанувальників зі всієї України. Скрябін живий, він ніколи не помре. Так згадую його тут. Він завжди у серці і в голові. І завжди його пісня в його творчість. Його пісні ніколи не втратяться в цьому житті. З його піснями я не тільки ріс. В мене відбувалися в житті різні зміни. Він стимулював мене на життя, на нові ідеї. Просто він стимулював жити. Стимулював думати по-іншому. Він стимулював відчувати людей, не бути байдужим. Зараз це просто втрата частинки серця. Частинки того, що стимулювало відчувати людей людяними. Пройти до церкви непросто. З усіх сторін люди, їх тисячі. Андрій Кузьменко для всіх них став справжньою легендою. Попрощати зі своїм кумиром вони приїхали з різних куточків України. Для українців, особливо зараз, в теперішній час, дуже тяжкий час для України. І саме тоді, коли його пісні найбільше потрібні українцям, їхній самосвідомості, піднімати народ, його не стало. І це невимовна втрата. Це я навіть не можу сказати, наскільки велика. Він доносив свою думку до людей. Він вірив, що українці вільні, і він був вільною людиною. Він говорив те, що думав. Я росла на його піснях. Це, напевно, був один з моїх перших письменників, коли він, кажу, перших співаків разом з Іриною Білик, їх перші альбоми, «Танець пінгвіна». Його перші фотографії, які були в мене на стінці усіли в дитинстві. Тобто я росла, я виросла, і актуальний він завжди був. І, напевно, є, особливо ці його останні пісні. Найкращі друзі несуть оберемки червоних троянд. На руках у них червоні пов'язки. Пригадую, яким був Андрій з дитинства. Згадую, місяць тому він мене підвозив на машині своїй. Я ще здивався, кажу: «Кузьма, чого ти так помало їздиш?» Бо він завжди дуже швидко їздив. Він каже: «Старий, після 40 зрозумієш, тому що треба повільніше їздити, треба бути обережнішим». І тому те, що сталося, це і шок. Для всіх, хто хоче попрощатись з легендою, двері храму відкриті цілу ніч, аж до завтрашнього ранку. Поховають Андрія Кузьменка у Брюховичах в родинному склепі. Похорон, за проханням близьких, буде закритим. Лише друзі та родина. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини 20.15, Другий телеканал. Ще живий, але вже нелегітимний. Верховна Рада України позбавила Віктора Януковича звання президента. За проголосував 281 депутат. Ухвалений закон набуде чинності одразу після опублікування. Це означає, що четвертий екс-президент України назавжди позбавлений свого звання, яке передбачає багато привілеїв, зокрема право на безкоштовне забезпечення державною охороною аж до смерті. Нагадаю, що раніше Інтерпол оголосив Віктора Януковича у міжнародний розшук. Наразі депутати Верховної Ради
влади, обіцяють зробити ще один крок, аби позбавити Януковича його майна в Україні та притягнути до кримінальної відповідальності. Але якщо чесно, для мене Янукович – це ніхто, це не президент, це злочинець, якого треба, перепрошую, судити в Гаазькому трибуналі. Тут питання не в законопроекті, питання в тому, як добратися до Януковича і чому дали втекти Януковичу, і хто дав втекти Януковичу і його команді, і якому зараз, на якому етапі зараз розслідування проти злочинів, які наробила партія регіонів і Янукович. Тим часом ситуація на сході України не покращується. В Донецьку обстріляли лікарню, бойовики, які контролюють місто, повідомляють про 15 загиблих пацієнтів. Окрім того, не припиняються бої в районі Дебальцевого та Світлодарська. Звідти вже евакуювали майже 200 мирних жителів. Більше про останні події в зоні, а то далі у нашому сюжеті. За останню добу в зоні проведення антитерористичної операції загинуло 4 військовослужбовців та ще 25 дістали поранення. Спостерігається накопичення боєприпасів, озброєння, військової техніки та живої сили терористів. Наші військові очікують спробу наступу на Дебальцевському та Волноваському напрямках. Найбільша кількість обстрілів спостерігалася на Луганському напрямку. Тут одночасно з українськими позиціями терористи вели вогонь і по мирних населених пунктах. З артилерії, систем залпового вогню БМ-21 «Град», гранатометів та мінометів. Так, під ударом були «Щастя», «Старий Айдар», «Станично-Луганське», «Ольховка» та «Нижнє». З 22:50 до майже 3 години ночі в районі Дебальцево відбувся бій, в ході якого, використовуючи піхотні підрозділи, терористи намагалися захопити наші позиції. Відносно спокійно було на Маріупольському напрямку – один обстріл та на Донецькому напрямку – два обстріли. 3 та 4 лютого бойовики понесли втрати у живій силі та техніці. Зокрема, за інформацією військових, знищено танк та БМП ворога. Проте це не зупиняє найманців. Так званих ЛНР та ДНР бойовики оголосили повну мобілізацію та обіцяють поповнити свої лави ще сотнею тисяч людей. Проте, незважаючи на втрати, терористи продовжують кидати в бій непідготовлених бійців. Принцип воювати кількістю став вже давно головною тактикою злочинців. Через безперестанні артилерійські обстріли бойовиків у місті Авдіївці і Дебальцевому відсутнє централізоване водоелектро- та теплопостачання. Неподалік селища Артема Станично-Луганського району Луганської області через обстріли з боку незаконних збройних формувань пошкоджено магістральний газопровід «Північний Кавказ», «Центр». За минулу добу внаслідок активних бойових дій ми втратили 4 українських військовослужбовців, ще 25 поранено. Триває евакуація мешканців з прифронтових міст. Частина міста Вуглегірськ залишається під контролем бойовиків, частину контролюють українські військові. З прифронтових міст, зокрема з Дебальцевого та Світлодарська, за день евакуювали 188 людей, серед них майже 10 дітей. У зв'язку з важкими боями навколо Дебальцевого та гуманітарною ситуацією, що різко погіршується в цьому районі, діючий голова ОБСЄ Іві Садачич закликав встановити перемир'я в цьому районі щонайменше на 3 дні для евакуації мирних мешканців. Він звернувся до свого спецпредставника Хайді Тальявіні з проханням внести цю пропозицію на розгляд тристоронньої контактної групи. А тим часом Україна, Польща і Литва створять спільну військову бригаду. У середу, 4 лютого, Верховна Рада ухвалила закон про ратифікацію відповідної угоди між урядами 3 держав. Проте навіть таке військове формування не зможе брати участі у війні на сході України. Солдати міжнародної бригади лише виконуватимуть свої обов'язки в екстрених ситуаціях, серед яких техногенні катастрофи. В цілому. 290, рішення прийнято. В угоді йдеться про те, що іноземці будуть знаходитися на своїх територіях і об'єднуватися лише на час спільних навчань або військових операцій. Командування бригади буде розташоване в місті Люблін, Республіка Польща. Марія Шепель, новини 20.15, Другий телеканал. –
Мобілізація триває і поки за графіком. У Львівському обласному військовому комісаріаті наголошують, призов до армійських лав триває без значних проблем. Військові також переконують, що факти ухиляння від мобілізації наразі є поодинокими. Проте до квітня повістки отримують ще 3 тисячі чоловіків з Львівщини. Кого ще мобілізують та що треба знати військовозобов'язаним? Про нові правила – далі у сюжеті. Найбільша проблема четвертої хвилі мобілізації – це облік військовозобов'язаних, адже чоловіки не завжди повідомляють військові комісаріати про своє місце перебування чи його зміну. Але окрім тих, кому прийшли повістки, мобілізуватися на Львівщині захотіло і чимало добровольців. Переважно це чоловіки старшого віку, деяким з них служити в армії не дозволяє здоров'я. У військо кличуть і жінок, але не всіх. Як правило, це є медичний персонал, будемо сказати, середній медичний персонал або молодший персонал. Також частково залучаються фахівці зв'язку з жінок. Це основна маса. Недавно, так будемо сказати, серед офіцерського складу, як правило, це більшість жінок, які володіють професією вихователя, чи як раніше називали, замполіта. Стосовно виїзду військовозобов'язаних за кордон, то у військовому комісаріаті кажуть, поки ніяких довідок не видають. Та й обмежувати подорожі для українських чоловіків наразі не планують. Єдине, що злісних ухилянтів від отримання повістки можуть тимчасово затримати на кордоні. Є один маленький момент, який ми стараємося в процесі взаємодії налагодити. Наприклад, списки військовозобов'язаних, яким має бути вручена повістка, і вони збираються виїхати за кордон, ми даємо на контрольно-пропускні пункти для можливого, будемо сказати, повідомлення нас, що такі-то люди планують виїхати. Наразі в армії найзатребуванішими професіями є танкісти, механіки, водії бронемашин, зв'язківці, а також люди, які добре володіють стрілецькою зброєю. До квітня в області планують вручити ще майже 3 тисячі повісток. Військові кажуть, попри всі намагання зірвати мобілізацію, не вдасться. Розповідають, як це погано, що не треба йти, не треба там відмобілізовуватися, на що це потрібно. Іде розхитування ситуації в державі, розхитування нашого тилу, протиставлення керівництва держави, керівництва не Міністерства оборони, Генерального штабу, ну і, скажімо, просто людей. Якщо такі речі є, треба давати відсіч. Хлопцям, які стоять на передовій вже по року, їм реально важко. І деяким потрібно мінятися, а замінитися можна тільки тоді, коли оголошена демобілізація. От саме через це вона і була введена якби в правових рамках. Тому що вони рік були відсутні на роботі, якщо вони в березні не вийдуть на роботу, їх просто позбавлять місця. І роботодавець буде правий законодавчо. Тому для них було зроблено цю хвилю мобілізації. Також військові закликають як журналістів, так і простих мешканців бути обачнішими та не оприлюднювати інформацію, яка може нашкодити солдатам, які їдуть на схід. Михайло Когута, Іван Мазуренко, новини 2015, Другий телеканал. Те, чим лякають люстрованих бойовиків та банду Януковича, наблизилося до України. Верховна Рада визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду або ж Гаазького трибуналу та надала йому право розслідувати злочини в Україні. За відповідну постанову проголосував 271 депутат, і цим законопроектом Україна визнала злочини проти людяності та воєнні злочини, які містяться в положенні Римського статуту. Крім того, Кабмін спільно з прокуратурою зобов'язали зібрати доказову базу проти бойовиків ДНР та ЛНР та російських чиновників, які причетні до правопорушень в Україні. А Кабмін України тим часом заборонив росіянам в'їзд на нашу територію за внутрішніми паспортами. Тепер перетнути українську межу можна буде тільки за кордонними чи дипломатичними документами. Постанова набуде чинності із 1 березня цього року. Посилення режиму на кордоні, кажуть в Кабміні, ввели задля безпеки України. Як ставляться до подібних обмежень для росіян-львів'яни – далі у нашій рубриці «Народ скаже, як зав'яже».
Львів'янка Марія вважає, що заборони і обмеження потрібно було вводити ще до початку війни. Жінка каже, що Україна надто зв'язана з Росією і ці зв'язки якнайшвидше потрібно розірвати. А заборона на в'їзд за внутрішніми паспортами є першим кроком до цього. Не один рік і не два роки. До Росії треба було ставитися трошки інакше. Не до як старшого брата, а до людей, ну, взагалі до держави, яка завжди хоче захопити наші землі. Вона не йде ні туди, вона завжди йде на нас. Пан Євген сподівається, що всі, хто бажає потрапити в Україну, тепер будуть проходити дуже ретельний контроль. Чоловік вважає постанову Кабміну правильною, адже це сприятиме посиленню безпеки України. Позитивно, тому що останнім часом, бачите, є дуже багато провокацій з їхньої сторони. І я вважаю все-таки, що в цьому нічого поганого нема. Українці теж за кордон їздять тільки по закордонних паспортах. Україні потрібно встановлювати зв'язки з Європою, а від Росії взагалі відмовитися, каже пані Наталя. Львів'янка вважає, що санкції проти країни-агресора мають бути ще конкретнішими та жорсткішими. Це давно треба було зробити. Вони давно мали в'їжджати по візі. Візова система обов'язково мусить бути. Як нас пускають в Європу, відповідно, ми мусимо закритися від зовнішнього, навіть нашого агресора. Львів'янин Юрій вважає, що Україна завжди мала з певністю відноситися до Росії, тому влада зробила правильний крок. Проте чоловік переконаний, що заборони на в'їзд за внутрішніми паспортами буде недостатньо. Я думаю, контролювати росіян потрібно було вже давним-давно. Не тільки прикордонні ті місця, а взагалі всі остальних. Тому що те, що вони роблять на Україні, ну, трошки неправильно. Поки влада робить перші кроки до розірвання тісних стосунків з Росією, українці чекають на більш жорсткі санкції проти сусідньої країни. Люди сподіваються, що заборони та обмеження не змусять на себе чекати, а Україна буде боротися проти агресії всіма доступними методами. Анна Поліщук, Жанна Ліщенко, Віктор Сембратович. Новини 20.15. Другий телеканал. Комусь забрали, комусь додали. Українські пенсії порізали. Січня уряд вирішив платити по-іншому. В країні складна ситуація, пояснюють, в бюджеті бракує грошей, відтак нема чого розкошувати, навіть літнім людям. За новою схемою менше будуть отримувати чиновники та багаті пенсіонери. Детальніше про зміни в нарахуванні пенсій у нашому сюжеті. Якщо раніше чиновник отримував 80% від своєї зарплати, то нині цю суму скоротили до 60%. Практично їх розміри перерівняли до звичайних. І так великі чиновницькі пенсії тепер залишаться лише міфом, якщо в уряді не придумають нового перерахування. Зекономили і на тих, хто достроково виходив на пенсію. Це саме ті особи, які за станом здоров'я не можуть працювати. І дострокові пенсії, які пов'язані з центром зайнятості за півтора року, з січня 2015 року не призначаються. Зате збільшили нарахування сім'ям, які втратили годувальника за військовими законами. Якщо особа загинула на Майдані, родина отримуватиме пенсію від 4 до 5 тисяч гривень, в залежності від кількості членів родини. А от сім'ї тих, хто загинули в АТО, мають менше, але також більше, ніж раніше їм платили. Таких родин на Львівщині 52. І пенсії по втраті годувальника обчислюються тепер на одного отриманця в розмірі 70% їхнього грошового забезпечення загиблого чи померлого військовослужбовця, на двох і більше утриманців – 90%. До цього часу цей відсоток становив до 1 січня 40%. Тобто на даному етапі держава придбала про військовослужбовців. Всі ці зміни в пенсійній системі, які запровадили з січня, стосуються і заробітчан, які легально працюють за кордоном. Нині Україна має угоди з 23 країнами. Найбільше українських пенсіонерів – Польщі та Чехії. Але більші пенсії вони мати не будуть. Їм дорахують лише роки до стажу, а суму братимуть в середньому зарплата, яку заробітчани отримували в Україні. Пенсії, ті, що призначаються за міжнародними договорами, вони призначаються відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тобто того закону, який діє для українських пенсіонерів, які постійно проживають, які тут призначають пенсію. Тобто всі ті зміни, які стосуються пенсійного забезпечення громадян України, стосуються і пенсій, призначених відповідно до міжнародних угод. А от щодо українських пенсіонерів, то їм цього року буде важко.
бо збільшення пенсії обіцяють лише наприкінці року, в грудні, і то на якихось 10%. Вікторія Прихід, Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал. Я ж вам бажаю лише приємних реформ, і нехай до вас приходять добрі новини. То була Мар'яна Підковська та інформаційний випуск 2015. Побачимось в програмі «Об'єктиві». Там у відвертій розмові з головою спілки офіцерів Львівщини дізнаємось про те, що насправді відбувається на сході України та коли закінчиться нарешті ця війна. Не пропустіть, буде цікаво.